Без фастфуду і газованих напоїв. У школах Кропивницького активно реалізують реформу харчування. За державний кошт вже відремонтували частину харчоблоків. Кухарі розробляють сучасне меню, яке містило би якнайбільше вітамінів. До 2027 року на реформу область скерує понад півмільярда гривень. Чим нині годують учнів у шкільних їдальнях, дізнавався Володимир Іванченко. Сьогодні у нас на сніданок картопляне пюре, свіжі овочі, помидори, філе птиці котлета і буряк відварний. У меню цього Кропивницького ліцею лише натуральна та корисна їжа. Без снеків та напівфабрикатів. Кожен день міняється меню у нас, не повторюється. У нас дуже появилося багато овочів, фруктів діткам. З раціону виключили цукор в напої, ми не ложимо цукор. Та не лише набір страв оновили, замінили і весь інвентар на кухні. В цьому холодильнику зберігається тільки молочна продукція. Це йогурти, сметана, творог. Ми дотримуємося терміну придатності. На кожній продукції у нас є стікера, на яких ми пишемо терміни. У дирекції ліцею розповідають, їдальню обладнали за сучасними стандартами. На ремонт 3 роки тому витратили 2,5 мільйони гривень. Реформа дуже необхідна, ще особливо в такий час. Час, коли діти стали менше рухатися, більше знаходитися, більше вживати там якісь фастфудів. Наша основна мета таким чином попрацювати з дітьми та батьками, щоб батьки зрозуміли, що пити напої без цукру і їсти страви без солі – це корисно. А це вже харчоблок в іншому ліцеї. Тут також оновили меню. А на перший сьогодні борщ подільський з квасолкою. Додали, зокрема, і кисломолочні та дієтичні продукти. Є можливість готувати страви без глютену та без лактози. Тобто це діти з особливими дієтичними потребами. Та окрім переліку страв, інших змін тут нема. Техніка і обладнання застарілі, а тому часто виходять з ладу. Воно 1990 року і, звісно, все потребує капітального ремонту, реконструкції, відповідно до сучасних вимог. Це мільйони грошей і ми тільки сподіваємося на те, що ми отримаємо допомогу, отримаємо субвенцію. У міськраді визнають, реформа не закінчена. Нині в школах устаткували лише 20% харчоблоків. Решта чекають своєї черги, бо фінансування обмежене. Не вистачає, за словами представників управління освіти і кваліфікованих кухарів. 78 кухарів наших пройшли підвищення кваліфікації і отримали сертифікати. Але, на жаль, тільки 26 на сьогодні продовжують роботу. І це пов'язано з тим, що треба змінювати підходи в оплаті праці. Зараз у шкільних їдальнях Кропивницького харчуються 10 тисяч учнів. Кухарі послуговуються 4-тижневим меню, затвердженим державою. Учні 71% вважають харчування смачним та корисним, 19% не харчуються в їдальні взагалі, 10% вважають їжу несмачною. Батьки 38,9% задоволені харчуванням дитини у школі, 45,8% переважно задоволені і 25,3% хочуть покращення харчування. Шкільна реформа харчування триватиме до 2027 року. Уже цьогоріч на модернізацію харчоблоків Кіровоградська область додатково виділила 117 мільйонів гривень. Головна мета – повністю прибрати з переліку страв шкідливу їжу. Володимир Іванченко, Роман Круніч. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».